Заробляючи нелегкою щоденною працею хліб насущний, сповнені сил, ми зазвичай рідко думаємо про те, як будемо жити у старості. І лише жалюгідний вигляд наших пенсіонерів змушує зупинитися і замислитися, а якою буде наша пенсія. Ми звикли до того, що про це турбується держава. Але сьогодні це вже не так. Про що треба дбати наразі, аби майбутня пенсія не стала жорстоким розчаруванням та не призвела до жалюгідного існування? Про це у програмі журналістських розслідувань «Ракурс». Знаєте, як ото в народі кажуть, відпрацьований матеріал. Нікому немає до нас діла. Ви знаєте, на сьогоднішній день у мене, не знаю, підкорочна, під коркою з'являється така мисль, що я буду голодувати. Когда в пенсионном фонде нет денег, большая дыра, как говорится, конечно, там, видимо, приоритет идет не к тому, чтобы больше сделать пенсию. Минулого року у тоді ще заводському управлінні, яке сьогодні увійшло до Центрального об'єднання управління Пенсійного фонду Миколаївської області, сталася надзвичайна подія. Якимось чином було загублено одразу 18 пенсійних справ. Факт викрадення пенсійних справ, ряду пенсійних справ в заводському в управлінні Пенсійного фонду України в Заводському районі мав місце. Мав місце він у 2016 році, березень місяць 2016 року, якщо бути точному. І на підставі цього факту було звернення управління відповідне до правоохоронних органів, а саме до Інгульського відділу поліції. На початку квітня 2016 року було подано заяву про кримінальне провадження. Відомості про кримінальне правопорушення були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, та наразі слідчі продовжують роботу. За фактом неналежного виконання посадових обов'язків було проведено службову перевірку. Було проаналізовано документи, пояснення, які надавалися цій комісії, і за результатами, на жаль, не вдалося комісії встановити особу, яка винна в викраденні пенсійних справ, але було встановлено, ну, скажімо так, ряд неналежних, ряд таких питань, які можна віднести до неналежного виконання посадовими особами своїх обов'язків. А саме це неналежний контроль, відсутність більш жорсткої, скажімо так, організації робочого процесу. За цим фактом посадові особи понесли дисциплінарну відповідальність. Чи не дивно, винні особи визначені та покарані, а от головного крадія так і не знайшли. Минуло більше року, але хто і для чого викрав з пенсійного фонду персональні справи пенсіонерів, досі невідомо. Постраждалими виявилися старі люди, у яких внаслідок зникнення важливих паперів пенсії були суттєво зменшені. Адвокат Станіслав Абакумов допомагає пенсіонерам відстоювати їхні права у суді. Пенсійні справи втрачені, в результаті людям пишется письмо, пенсионный фонд пишет письмо человеку, уведомляет, говорит, так и так, мы потеряли ваше пенсионное дело. Восстанавливайте. Перекладывается на человека. То есть мы потеряли, ты восстанавливай. В некоторых случаях они помогают. Но помогают каким образом? То есть хорошо, человеку повезло, если человек всю жизнь проработал, например, на ЧСЗ. У ЧСЗ есть, на крупном предприятии, у ЧСЗ есть архив. Повезло, если на каком-то другом из крупных предприятий города які здали свої архіви. Щастить не завжди і не кожному. Велика кількість середніх і малих підприємств зникли просто так, не залишаючи по собі жодних слідів, у тому числі і в архівах. А значить, відновити деякі папери неможливо. З 10 років назад чоловік приносить справку без задньої мислі. Йому дали справку, він її занес в пенсійний фонд, віддав на перерасчет. На цьому питання закрили. 10, там, 7 років назад питання закривається. Человек не думает о том, что когда-то, может быть, потеряют его пенсионные дела. Он оригинал получил, оригинал отдал. Все, на этом вопрос закрылся. Але ж у пенсійному фонді свої недоторкані правила. А нам надо треба лише первинні документи, щоб дали, щоб ми їх перевірили. По закону ми не беремо довідки без перевірки. Чому? Ви знаєте, сьогодні комп'ютери зможуть зробити любу печатку, любу довідку. Ми нікого не кажемо, що це не так. Ми беремо, але не рахуємо, поки не вийдемо на перевірку. Пенсійний фонд говорить, ну, ви не встановили своє пенсійне діло, не доказали, що ви мали право на таку пенсійну виплату, виносить рішення,
з формулювання «за зв'язку з поданням недостовірних даних пенсіонерам стягнути суму переплати». І з моменту перерасчету, або з моменту назначення пенсії взискується сума. Чоловіку залишається 948 гривень мінімум і взискується від цієї суми 20% по рішенню суду. Страшно уявити, якщо подібні суми без будь-якої іншої фінансової підтримки залишаються єдиним джерелом існування людини у сучасних умовах. У колишніх державних службовців Вітовського району, які працювали у соціальній сфері, службі зайнятості, управлінні статистики, пенсії наразі становлять від 1,5 до 2 тисяч 100 гривень. А надмірну завантаженість колишній державний службовець Тетяна Кормич вважає причиною свого захворювання. Случилось так, что во время работы в 49 лет я ушла на пенсию по здоровью, по состоянию здоровья. Вот. И получила инвалидность. Рабочий день у нас був ненормований. Ми працювали по 12 і більше годин. На той час, коли ми працювали, всі нарахування робилися вручну. Всі вручну. Навіть коли була автоматизація, все це лягло на наші плечі. І от таких умовах, працюючи в таких умовах, то держава нам за такі умови гарантувала певну пенсію. Ми чесно відпрацювали, віддали всі сили, щоб подержати таку пенсію, а держава віднеслась до нас, коли прийшов час перераховувати нам пенсію, то вона, взяла і викинула нас на смітник. Вирішила, що нам треба зробити геноцид. Виживати з такою пенсією, яку ми на сьогоднішній день отримуємо, неможливо. Пенсія, яку отримує колишній державний службовець Тетяна Кормич, голосно називається спеціальною, але її ледь вистачає на те, щоб оплатити комунальні послуги. Виживаю завдяки моїй мамі. Моїй мамі 85 років, вона теж отримує пенсію, теж платить комунальні послуги по драконівським тарифам, які нам встановили. І ті копійки, які стаються, то ми і виживаємо. Мені, як інваліду другої групи, потрібно лікування проходити 2 рази на рік. Це тільки планове лікування, не враховуючи таких текучих лікувань, які виникають передбачено. Тому грошей катастрофічно не вистачає. А як ви харчуєтесь? В моєму раціоні, мені дуже соромно вам сказати, але переважає хліб. Да, переважає хліб. Це хліб з варенням, хліб з маслом. Прибіг, поїв, все, забив голод. Вода, чай. Ну, вода і чай. Буває картошка. Чи можна дозволити собі купити якийсь новий одяг? Ні. Як часто ви покупаєте? Ні. Одяг, взуття я собі не покупаю. Якщо хто збирається мені подарувати подарунок на день народження, то цей подарунок буде по заказу. Оце буде мій одяг. Все. Слава Богу, що залишились старі запаси, які ми доношуємо. Свого часу державні службовці відраховували на пенсію вдвічі більше, ніж звичайні працівники. Але ж сьогодні їхні пенсії становлять мізерні суми через зміни у законодавстві. Протягом 10 років пенсії державних службовців не перераховувалися і не індексувалися. На це чомусь не звертають жодної уваги ні в уряді, ні в парламенті, ні в адміністрації президента, куди неодноразово зверталася Тетяна Кормич та її колеги. Пропозиція уряду щодо осучаснення пенсії шляхом переведення з пенсії так званої спеціальної, тобто пенсії державного службовця на пенсію за загальним законом, для нас недоцільна, так як із-за того, що у нас завжди був маленький рівень заробітної плати, і внаслідок такого перерахунку розмір пенсії наш стає ще менший, ніж той, який ми отримуємо за спеціальним законом. Дуже болісно, що в свій час, коли держава дала нам гарантії стосовно пенсійного забезпечення, вона не виконала ці гарантії. І тому ми вимагаємо від уряду, щоб нас почули і прийняли на законодавчому рівні рішення щодо перерахунку наших пенсій. Адже держава, яка не піклується про своїх громадян, не має майбутнього. Це в наслідство сталося від Совєтського Союзу, що ви добросовісно, чесно працюєте, не нарушаєте дисципліну, не нарушаєте закони. І ми, государство, вас обезпечимо
чем только можем. Там, квартирой, дачей, машиной, пенсии нормальные, там, медициной нормальной, профсоюзными путевками. Увы, этого ничего уже нет. Хорошо это или плохо, это не наша тема сегодняшнего разговора. Но факт заключается в том, что теперь каждый должен заниматься самим собой сам. У пенсійному фонді вважають, що права держслужбовців не порушуються, а кількість незадоволених своєю пенсією не суттєва порівняно з іншими пенсіонерами. Був закон. Призначалось від цієї суми, отримувала людина 5 тисяч, 90% вона отримувала. Потім 80, потім 70, на сьогодні залишилось 60. А чому змінюється процент? Інші закони міняють. Це ж не ми міняємо. Ви кажете, що зробив пенсійний? Ми що, можемо поміняти процентні ставки? Ні. Ми можемо поміняти складові? Ні. Туди не входить індексація, туди не входить матеріальна допомога на оздоровлення, матеріальна допомога на соціально-побутові потреби, бо це не заробітна плата. У нас сьогодні в області 2352 громадянина, які отримують пенсію по держслужбі. 2352. Цивільних пенсіонерів у нас 305 тисяч. З 2352 держслужбовців судилась з нами 71 людина. Це всього лише 3% від всіх. Вони судились, чому ми не взяли матеріальну допомогу, чому ми не взяли індексацію. Бо в законом не прописано. Посилання на закон для пенсіонера не завжди обґрунтовує той розмір пенсії, який нараховують співробітники пенсійного фонду. Наприклад, Аліна Луда у минулому підприємець вважає, що її пенсія нарахована неточно. І от так же ж і мені говорили, що не положено. Говорю, ви пропустили от це. Вони кажуть, ні, ми все правильно, вам не положено там була зарплата. Ну як же ж не положено? В июлі положено, в августі, в сентябрі, а в ноябрі не положено, а в декабрі положено. Ну як же ж так? Значить, пропущено це було. За професією бухгалтер Аліна Миколаївна сама фахово зробила розрахунки та наполегливо вимагає переглянути розмір пенсії. Її думку підтримують в обкомі профспілок, але переконати співробітників пенсійного фонду не вдається. Я потом еще раз пошла в пенсионный, пошла уже не к начальнику пенсионного фонда, а к начальнику отдела. Она, истерика ее била, она на меня смотреть, потому что я уже два раза приходила, и ей, видать, рассказала инспектор, что вот сильно интересуется этой начислением пенсии. И она прямо орет истерически, и с ней вообще невозможно говорить. Но они не соглашаются с тем, что они что-то там неправильно. Все, у нас все правильно. Понимаете, они вот люди как автоматы работают. Вот бывает, что люди же работают и ошибаются, но у них никогда никто не ошибается. Все правильно. И все только в их сторону ошибаются почему-то, в одну сторону. Аліна Луда, як вочевидь і багато інших пенсіонерів, вважає, що у пенсійному фонді свідомо занижують розмір пенсії. Когда в пенсионном фонде нет денег, большая дыра, как говорится, конечно, там, видимо, приоритет идет не к тому, чтобы больше сделать пенсию, а если они где-то пропустили что-то, какую-то зарплату, то я не думаю, что их за это сильно наказывают. Вот. Чем меньше пенсия на минималку идет, значит хорошо. Минималка есть минималка, она для всех минималка. И уборщица, которая работала там на 60 гривен, и главный бухгалтер, который работал на 400 гривен, роли не играет. Натомість фінансовий експерт Володимир Євсеєв так не вважає. Ви знаєте, це заблуждення. На самом-то деле, це от міф, який сложився просто у наших пенсіонерів, в связи з тим, що дійсно вони не сводять кінці з кінцем. Вопрос не в пенсионном фонде, в их сотрудниках, которые каким-то образом якобы пытаются не начислять положенную пенсию. Здесь совсем по-другому складывается. У этих специалистов очень непростая и действительно тяжелая работа. Заявляючи про постійну нестачу коштів для виплат пенсіонерам, керівники пенсійного фонду, однак, не мають дефіциту в оплаті своєї праці. Ми зробили журналістський запит про рівень зарплат Головного управління пенсійного фонду Миколаївській області та отримали такі дані. У нинішньому році начальник управління отримував від 12 до 18 тисяч гривень, відпускні – 59 тисяч. Заступник начальника, відповідно, від 11 до 21 тисячі гривень – та 44 тисячі гривень на відпочинок. Окрім стабільної зарплатні, спеціалісти на керівних посадах щомісячно мають надбавки за високі досягнення у праці, а деякі ще й за роботу з секретними матеріалами.
Я дивлюся, що, скажімо, керівний склад управління, він отримує досить високі оклади. Є постанова Кабінету міністрів. Мало того, ви побачите, з 1 січня постанова Кабінету міністрів змінила наші посадові оклади ще й більше. Ми можемо собі платити менше? Ви можете взяти постанову і порівняти. Якщо ми сплачуємо більше собі, то ви можете нас до суду притягти. Ми виплачуємо собі лише те, що написано в постанові Кабінету міністрів. Откуда це береться? Ну, прежде всього, із-за жадності. Из-за жадности и из-за определенного бесконтроля со стороны вот тех кабинетов министров, тех людей, кто должны были бы этим управлять правильно, цивилизованно, не ради своего собственного кармана. Но давайте все называть своими именами. Страной управляют олигархические кланы. Это было и при злочинной владе, это есть и сейчас. У этих людей интерес только один – свой собственный карман. Их не интересует, что будет с нашим народом. Ну, исходя из этого, значит, они назначают себе те зарплаты, которые возможно назначить в данный момент. Треба зазначити, що працівники пенсійного фонду нижчої ланки, як і раніше, отримують мінімальні зарплати. І, мабуть, їхній достаток мало чим відрізняється від рівня життя тих пенсіонерів, з якими вони працюють. Але, як і їхні попередники, вони, очевидно, розраховують, що держава згадає про них, коли прийде час виходити на пенсію. Ну, от коли приймають, це ж таки закони про доплати оці, так? Чи проводиться якийсь моніторинг, чи вистачає цієї суми на прожиття людини? Чи достатньо це для нормального життя? Це не для мене питання, ми з вами розмовляли. Я такий моніторинг не роблю. Я просто живу і ходжу по базарах, по магазинах, і я розумію, що це не такі суми. У Міністерстві соціальної політики України на це питання відповіді одразу дати не змогли. Ось що повідомив радник міністра Микола Ханич. 21 числа ваш запит був зареєстрований. Питання стосується пенсійного забезпечення. Там в запиті написано про відеокоментар, і в мене зараз написано, що запит опрацьовується виконавцями. Зараз працівники прес-служби зв'яжуться з виконавцями, чому вони казали, що вони з вами зв'яжуться. Вони зараз зв'яжуться з виконавцями і потім одразу зв'яжуться з вами і дадуть якусь конкретику. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь у міністерстві моніторинг? Чи хтось дізнається про те, який рівень життя у людей, які отримують пенсії, і, зокрема, у держслужбовців? Хтось моніторить рівень достатку людей? Це запитання є у вас у запиті? Є. Є. Дивіться, зараз зв'яжемося з виконавцями, тому що таку інформацію я вам зараз представити не можу одразу. З виконавцями зв'яжемося і акцентуємо увагу не саме на цьому питанні. Добре? Добре, будь ласка. Спробуємо вам відповісти на нього. Поки у міністерстві роздумують над відповіддю, пересічні пенсіонери змушені не тільки виживати кожного дня, але й буквально виборювати власну пенсію. Непростая задача, но я призываю не драматизировать эту ситуацию, ни в коем случае не раздувать те слухи, которые не являются объективными, а якобы каких-то премиях сотрудникам пенсионных фондов за то, что они не начисляют положенные пенсии, а действительно идти отстаивать свои собственные права в индивидуальных консультациях с сотрудниками пенсионных фондов, с теми инспекторами, которые за вами закреплены. И тем самым получать ту пенсию, которую вы заслужили. На сегодняшний момент что можно посоветовать всем? Всем пенсионерам, всем делать копии, как минимум копии из того, что у них есть. Потому что от такой ситуации никто не застрахован. Що ж, сподіватися на державне забезпечення за віком може старше покоління. А молоді люди працюють у зовсім інших економічних умовах і мають турбуватися заздалегідь про забезпечену старість. Як це можна робити, ми обов'язково поговоримо у наших наступних програмах. На все добре!